Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Ситуація в енергетичній інфраструктурі достатньо складна. Ми всі бачили, яку кількість ракет сьогодні ворог запустив по Україні. Тому терміново зупиняємо роботу котелень міста. Це фактично робиться для того, щоб пройти вечірній пік. Температура дозволяє протриматися декілька годин, після цього котельня будуть автоматично запущені. І також припиняємо, поки що відключаємо деякі об'єкти водоканалу, воно ніяк не скажеться на тому, що вода буде в квартирах, все буде нормально. Нам всім потрібно пройти піки і терміново знімаємо електротранспорт. Якщо цього всього не зробити, тому і місто, і мікрорайони міста окремі чи можуть опинитися без світла. Я думаю, що нам важливіше сьогодні прийти вечором, приготувати вечерю дітям, підготуватися до вихідних, в тому числі зробити уроки. А котельні і водоканал через декілька годин ми запустимо, все буде добре. Дякую за розуміння, тримаємося.